Біг Бен у риштуванні. У Лондоні триває реставрація найвідомішого символу британської столиці – годинникової вежі Вестмінстерського палацу. Як просувається ця робота і яким коштом, дізналася Ірина Іванова. Красивий, монументальний і, здавалося, вічний. Біг Бен уже понад 2 роки закритий будівельними риштуваннями. Торік пам'ятка відзначила свій 160-й ювілей, а капітального ремонту потребувала ще з початку 2000-х. Камінь сипався, дах протікав, а сама вежа зі шпилем відхилилася від вертикалі на понад 40 сантиметрів. Занепокоєння викликали тріщини у стінах. Далася в знаки робота підземного паркінгу парламенту. Депутати сушили мізки, де взяти гроші на масштабний проєкт. Подумували навіть продати Біг Бен інвесторам, щоб заощадити кошти. На щастя, цю ідею не підтримали. Це найсуттєвіші зміни, яких вежа зазнає з 1840 року. Програма комплексна і охоплює все – від зміни даху до встановлення ліфта, оновлення протипожежної системи, реставрацію годинника та дзвона. Початково вартість робіт оцінювали в 30 мільйонів фунтів. Нині вона зросла більш як удвічі. Хоча сама реконструкція іде за планом, кажуть будівельники. Половина робіт уже позаду. З верхівки вежі частково зняли риштування. Оновлений циферблат виблискує золотом. Стрілки та цифри пофарбували у синій колір. Такими вони були з самого початку, а почорніли з плином часу. Механізм перевірили та відрегулювали. Тепер хоч годинник звіряє. До речі, годинникова вежа Вестмінстерського палацу, відома як Біг Бен, ніколи не мала такої офіційної назви. Лише 2012 року, до 60-річчя правління королеви, споруду нарекли вежею Єлизавети. До ремонту пам'ятки туристи ставляться з розумінням. Я не дуже засмутився, таке життя. Іноді щось треба ремонтувати, відновлювати споруди. Так не вийде, щоб усе було однакове. Сподіваюсь, я ще буду в Лондоні, поки завершить реконструкцію. Але не знаю, скільки на це піде часу. Хоча дуже хочу його побачити повністю відновленим. Поки триває реставрація, дзвін годинника, який початково і називали Біг Беном, мовчить заради здоров'я робітників. Постійне перебування з часоміром, чий масивний дзвін щогодини видає 118 дБ, може пошкодити слух. Його запускають лише іноді, під час важливих подій. Минулого тижня Біг Бен уперше від початку ремонту вітав прихід нового року. Завершити ремонт вежі планують до 2021-го. Але це буде лише початком більш грандіозного проєкту. Наступним ремонтуватимуть Вестмінстерський палац. Його оновлення коштуватиме приблизно 4 мільярди фунтів. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Подробиці телеканал «Інтер».